самі щирі слова вдячності, які складно в ці хвилини говорити, це наші захисники, наші захисниці. Сьогодні у нас є можливість отут стояти, бачити сонце, бачити небо, слухати наших діточок. І це все завдяки вам. Низький уклін. Смачна випічка. Я зачитаю. ЗСУ рідненькі, дякуємо вам за ранок. За вас молиться вся Україна. Мирного неба тобі, Україно. Залишайтеся живими, бережи вас Боже. Дякую.